Вітаю вас в ефірі новорічний випуск програми «Інфоповод». І сьогодні ми підготували для вас калейдоскоп вітань зі святами від депутатів та друзів громадської сили. Шановні нікопольці, хотів би привітати вас з наступаючим Новим роком та побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, родинного затишку, щоб наступний рік був набагато краще, чим минулий. Щастя вам, любові та здоров'я. Этот год был для нас всех в чем-то хорош, в чем-то не совсем. Но большое испытание, которое нам пришлось пережить, это ковид, который был для всех неожиданностью. Это эпидемия, которую еще мир не знал. И пришлось всем в этом как-то нам существовать, жить, выздоравливать. Сейчас наработаны уже протоколы лечения, уже оснащены лечебные учреждения для того, чтобы оказывать помощь. Поэтому я хочу вам всем в наступающем году пожелать здоровья вам, вашим семьям, благополучия, удачи. Не болейте. Шановні мешканці району, жителі Покровської сільської ради і села Олексіївки, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, миру, злагоди і любові. Уважаємі нікопольчані, славного города Нікополь, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю в этом новом, прекрасном, надеюсь, году всего вам самого-самого наилучшего. Самое главное – здоровья. А будет здоровье, будет счастье. А счастье будет непременно. И желаю всем вам, как тренер, заниматься спортом, привлекать детей. Город наш и так спортивный, а мы сделаем еще более спортивным. Всего вам наилучшего, дорогие никопольчане. Шановні жителі Нікопольського району, від щирого серця вітаю усіх вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Бажаю вам міцного здоров'я, достатку, злагоди, добра і всього найкращого. Нехай у 2021 році всі ваші мрії і задуми здійсняться. З Новим роком! Дорогі нікопольчані, передвір'ї новогодніх праздників хотілося б вас поздравити з Новим годом і Рождеством. Пожелати вам здоров'я, достатка, всі неприємності оставити в уходящем году, а в новом году пусть ваши желания исполнятся и планы реализуются. С наступающим Новым годом! Шановні мешканці Нікополя, батьки, діти, педагоги, всі ті, хто нам допомагає в цей нелегкий час, ми хочемо привітати вас з Новим роком, побажати добра у Новому році, добра і щастя! З Новим роком! І на цій приємній ноті я прощаюся з вами, а наш колектив приєднується до усіх сказаних побажань. Побачимося у наступному році. Буде цікаво!